в Україні чи на Україні. І я не хочу говорити про росіян, тому що там і так все понятно. Клініка. Мене більше цікавить, яке правило саме в Європі. Нещодавно я робив презентацію для моєї подруги, яка живе в Чехії, і там був текст, де ми говорили, що в Україні така-така ситуація. Я зробив його з перекладачем чеською мовою, написав «в Україні», і коли вона пішла до свого керівництва, її виправили, написали «на», тому що чеською мовою кажуть «на». У мене виникло питання, чому? Наші вороги, зрозуміло чому, да? А чому наші союзники, Чехія і інші країни, які я перевірив, от подивіться, Польща, Словакія, Чехія, у них «на». Чому по-польськи «на Україні», а не «ви»? Тому що англійською, німецькою «in Ukraine», «in der Ukraine», навіть болгарська і сербська мова там «в Україні», «у Україні». Чому ж тоді чехи, поляки, словаки так вирізняються? Мені цікаво, чому цим питанням не займаються активісти і тим паче посольство? За 30 років не було часу звернутися офіційно і виправити цю помилку? Дуже дивно. Ви як думаєте?